Щодня 100 щеплень. Такий графік роботи у медиків мобільних бригад. У Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги стверджують, старанно навчилися, з духом зібралися, на практиці повправлялися. Тому стартуватимуть впевнено. Перша вакцинація – це буде ковідний госпіталь обласної лікарні в Боголюбах. Будуть щеплюватися ми медпрацівників. Від звичайної вакцинації ковідна суттєво відрізняється. Найперше – з причин особливостей зберігання і поводження з сироваткою. І це окрема наука. Та, запевняють медсестри, нюанси завчили на зубок. Ми їдемо отримувати вакцину. От, наприклад, 100 пацієнтів, 100 доз я маю сюди покласти. Друга сумка в нас безпосередньо буде для того, коли відкритий флакончик з вакциною. Я так зрозуміла, вакцина в нас буде на 10 в одному флаконі, на 10 доз. Кожну сумку 4 холодових елемента, термометр. В обласному управлінні охорони здоров'я повідомили, що вакцинуватися у першу хвилю зголосилися трохи більше 30% медпрацівників ковідних шпиталів. Більшість уже перехворіли, адже працюють, так би мовити, на передовій. Тим часом з 1 березня через контакт-центр МОЗу, а також через спеціальний додаток у застосунку «Дія» у чергу на вакцинацію зможе записатися кожен. Як це зробити, уже консультують у Волинському центрі громадського здоров'я. Цікавить питання майбутньої вакцинації, коли буде їхня черга, куди вони можуть звернутися. Медики заспокоюють, вакцина безоплатна і вистачить її на усіх. Щоправда, у порядку черги та в залежності від періодів надходження вакцин. Переймаються іншим, навіть обов'язкова імунізація серед українців не має великої популярності, тож добровільна, якою є протиковідна, навряд чи призведе до ажіотажу. Вікторія Притулюк, Василь Марищук, 12 канал.